У продовження теми до питання техогляду цю процедуру до кінця 2011 року не скасують, запевняють співробітники ДАІ. Всім, кому необхідно цього року пройти цю процедуру, таївці рекомендують поквапитись. Особливо тим власникам транспорту, у яких завершується термін дії попереднього талону. Не чекайте, уважаємо владельці транспортних средств, каких-то змінень. В ближайшем будущем их не будет, а пожалуйста, приезжайте и проходите техосмотр. Не вгоняйте себя в ранг правонарушителя, посмотрите внимательно на талон техосмотра, который вы получили при предыдущем прохождении техосмотра. Там присутствует дата его проведения и дата, до которой этот талон действителен. Вот. Не ждите окончания этого срока, а, пожалуйста, приходите к нам. За словами співробітників ДАІ, тепер процедура техогляду відбуватиметься швидше, адже талони є в наявності, їх вистачить на усіх. По состоянию на сьогодні ми маємо небольшой запас бланків спецпродукції, тому працюємо з владельцями транспортних средств, які техосмотр пройшли в звичайному режимі. Всі, хто техосмотр пройшов, одразу ж отримують талон технічного осмотру. Обращаюсь к тем владельцам транспортных средств, которые техосмотр прошли ранее, которые мы не смогли вовремя выдать талон техосмотра, найдите время, 5-10 минут, приедьте, пожалуйста, обменяйте ту справочку, которую мы вам давали, на талон техосмотра установленного образца. Тож, щоб уникнути проблем на дорозі, не варто відкладати на завтра те, що можна зробити сьогодні.